6 вечора, п'ятниця, ви на каналі ТВА і далі розлога про головні події цього дня. Добрий вечір. Франція поставлятиме в Україну безпілотники, повідомив перший заступник секретаря Радбезу Олег Гладковський. Крім того, під час виставки оборонних технологій в Еміратах Україна уклала контракти на сотні мільйонів доларів. Щодо поставок летальної зброї, Гладковський зазначив, її Україна отримає обов'язково і зробить це без зайвого галасу, адже інформація з цього приводу є державною таємницею. Що стосується, чи отримуємо ми летальну зброю, я вам скажу, що ми працюємо з усім світом, і там, це я вам скажу, не виходячи за рамки державної таємниці, там, де ми не маємо галасу, де ми не маємо того впливу, який ми, на жаль, самі створюємо, від цих країн ми зброю летальну отримуємо. Навесні бойовики спробують захопити Маріуполь. Про це заявили в американській розвідці. Там відзначають, Путін прагне створити сухопутний коридор до Криму. Тим часом у Конгрес внесли законопроект про військову допомогу Україні. Документ передбачає, зокрема, поставку оборонної зброї і навчання військових. Конгресмени пропонують виділити Україні мільярд доларів. Чи постачати Україні зброю розмірковують і у Великій Британії. Міністр іноземних справ цієї країни Філіп Хаммонд заявив, Лондон зберігає за собою право надати Києву військову допомогу. Дії Росії не відповідають її зобов'язанням у Мінську. Це правда, що протягом останніх декількох днів рівень відкритого конфлікту знизився, і ми вітаємо це. Але бачимо ознаки того, що підрозділи сепаратистів перегруповуються, переозброюються та поповнюють ресурси. Отже, ми повинні бути готові до можливості подальшого нападу. Українські військові відводять важку техніку. Утім, у будь-який момент готові повернутися. Сили АТО відтягують артсистеми від лінії зіткнення у рамках мінських домовленостей. Про це головнокомандувач заявив під час візиту у Національний університет оборони імені Івана Черняховського. Там Порошенко привітав офіцерів-випускників і зазначив, достроковий випуск обумовлений військовою загрозою на Сході, яка навіть за умов затяжного перемир'я залишається актуальною. Присутність ворога потребує зміцнення обороноздатності країни і боєздатності війська, сказав президент. Виконуючи мінські домовленості, ми розпочали відвід деяких важких озброєнь від лінії розмежування Донбасу. Однак це лише перший тестовий крок, самий початок виконання мінського плану, який ми вибороли на дуже важких переговорах в Мінську, які поки що порушуються супротивником. І тому в будь-який час, у будь-який момент наші військові готові повернути техніку на попередні рубежі і втислий в найкоротший термін дати відсіч ворогу. Київ, як і обіцяв, не припиняє відводити важке озброєння на лінію розмежування. Величезні колони фільмують іноземні журналісти. Самі ж українські бійці кажуть, сподіваються на закінчення збройних протистоянь і швидке повернення додому. Автотерористичні ЛНР звітують, що відвели свою техніку, щоправда, поки 70%. Про це повідомив заступник керівника штабу Народної міліції ЛНР Ігор Ященко. Водночас у ДНР кажуть про цілих 90%. Цей процес свідчить про те, що ми, по-перше, зацікавлені в тому, що ситуація на сході України була в максимально короткі терміни приведена до ладу, стабілізована. А по-друге, ми розуміємо, що лише завдяки відведенню озброєння та військової техніки ми зможемо забезпечити мир та спокій в регіоні. В Україні епідемія нового для українців вірусу грипу Б. У столиці поріг захворюваності не дотягнув до 5-відсоткового бар'єру, лише тому, що студенти мали довгі канікули, кажуть фахівці. Тож цей тиждень, ймовірно, буде піковим. Люди масово хворіють з грудня. Щотижня недуги зачіпає понад 100 тисяч українців. Найбільше на Заході. Загалом від цього вірусу вже померли 2 людини, тож фахівці радять, відчувши симптоми, терміново викликайте лікаря. Симптоми звичайні. Різкий початок хвороби, тобто підйом температури, головний біль. Може бути біль у м'язах, може бути біль за грудиною.
Тобто таке різкий початок. Коли хвороба починається, наприклад, з нежиттю або з першіння у горлі, або, наприклад, болю в горлі, то зазвичай, ну, за клінічними ознаками, зазвичай це не грип. У частині столичних шкіл не з'являються на заняття близько 20% школярів. Це небезпечний показник, тому весняні канікули цьогоріч можуть початися раніше. У Києві вже шпиталізовано кілька сотень дітей з ускладненнями, які характерні після вірусу грипу Б. Він дає, крім ускладнень на бронхолегеневу систему, він дає ускладнення от з боку слизових оболонок, з боку, ну, такі ускладнення, як отит або синусіти, гайморіти, от такі ускладнення, їх дійсно в результаті захворювання на грип, спричинений вірусом грипу Б, їх більше, ніж коли ми маємо епідемію, викликану вірусами грипу типу А. На 2 місяці можуть перенести чергові вибори на місцях, які заплановані на 25 жовтня. Відкласти виборчу кампанію хочуть через необхідність проведення адміністративно-територіальної реформи, про яка прописана у коаліційній угоді. Утім, у комітеті виборців переконані, затягувати з переобранням місцевої влади не можна, бо це не тільки суперечить Конституції, але й посилює ризики кризи на місцях. Сьогодні це не виключається. Дійсно, що є перенесення, якщо буде політична воля, або я б сказав, політична змова. І такі думки, і такі побажання в парламенті, вони сьогодні є. Але я думаю, що все-таки більшість в парламенті буде дотримуватися Конституції, і вибори в нас відбудуться в передбачений Конституцією термін. 20-1 таке співвідношення гривні до долара голова НБУ вважає адекватним. Хоча у поправках до бюджету на 2015-й заклали 21 гривню 70 за долар. На вихідні Нацбанк зміцнив офіційний курс відразу на 2 гривні 25 копійок, встановив на рівні 27 гривень і майже 80 за долар. На Міжбанку долар ввечері помітно подешевшав до цієї позначки. У Нацбанку є 2 важелі впливу на валюту – валютні інтервенції та посилені адмінкроки, каже голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Рівень курсу підриває негативний платіжний баланс, дефіцит валютних резервів, відтік капіталу та низькі міжнародні рейтинги країни, пояснила Гонтарєва на зустрічі з іноземними інвесторами. Відставки голови НБУ поки не буде. Не підшукали заміну. Про це після Ради коаліції заявили у Народному фронті. За словами Вікторії Сюмар, питання заміни Валерії Гонтарєвої на засіданні підіймали. Нардепи погодились. Кадрові перестановки в Нацбанку потрібні, але відповідних кандидатів на головне крісло поки що немає. Тим часом на чорному ринку Донецька долар коштує близько 50 гривень. Місцеві жителі скаржаться, купити валюту в обмінниках неможливо, а ціни на ринках і у магазинах називають астрономічними. Кажуть, дефіциту продуктів немає, але купувати їх просто немає за що. Як зараз ціни на ринку? Дуже великі. А на скільки виросли за останнє час? Ну, я навіть не знаю, ну, процентів на 50, мабуть. Я не хочу ругаться неприлично, но это просто шок. Вот могу купить только сметану. Я с августа месяца не получаю пенсию. И как живете? А как живу? Нычки достаю. На смерть складывала. Пенсии нет, ничего нет. У зоні АТО лишається більш як 300 тіл загиблих українських військових. Про це заявляють пошуковці. У рамках рятувальної операції за останні 1,5 місяці їм вдалося відшукати і вивезти з окупованих територій тіла майже 200 загиблих бійців. Роботи вели в районі Донецького аеропорту, Вуглегірська, Дебальцевого, Чорнухиного, Авдіївки та Пісок. Пошуковці кажуть, ідентифікувати тіла стало значно легше, адже у багатьох військових уже з'явилися жетони. По ощущениям, сколько нам еще придется вывести, это порядка 100-150 тел там еще нам придется вернуть. Это только по событиям Дебальцев, ну, вокруг, разворачивающихся вокруг Дебальцев. По неотработанной еще территории по августовским, сентябрьским событиям на территории ЛНР, так называемой, там еще порядка 200 тел еще остается, также предстоит нам найти и эвакуировать.
Надія Савченко може померти в найближчі дні. Так вважають навіть у Кремлі. Перевести українку під домашній арешт закликала радник президента Росії Олена Масюк. Лікарі і адвокати Савченко давно кажуть, що стан її здоров'я стрімко погіршується. І нагадаю, вчора ЄС закликав Росію негайно звільнити українку. У Брюсселі заявили, що покладають всю відповідальність за її здоров'я на російську владу. Однак у Москві заяву ЄС назвали спробою вплинути на суд. А у службі виконання покарань стан Савченко назвали задовільним. Контузії, поранення, психологічні травми і втрачені кінцівки. У такому стані наших захисників відпускає неоголошена війна. Окрім медичної допомоги, вони потребують реабілітації, зокрема, якісного протезування. Поки держава самоусувається від проблеми, її вирішення взяли на себе лікарі, волонтери і представники духовенства. Львів'янин Назар до зони АТО потрапив через третю хвилю мобілізації, коли влітку минулого року на схід забирали й тих, хто не служив в армії. Разом з побратимами 24-ї бригади захищав Луганську область. Після атаки російських диверсантів отримав 3 кулі в стегно. Лікарям довелося ампутувати кінцівку. Транспортування від поранення до госпіталю пройшло 10 годин. Мене транспортували, не було можливості вивезти мене з цього місця, з цього поля бою. Не хотіли братися, тому що поранення в мене було. Одна куля шийка бедра прострелила, інша артерію розірвала, третя біля сідальний нерв, контузія. Таким, як Назар, українські лікарі безкоштовно пропонують протези вітчизняного виробництва. Та боєць, з прикладу побратимів, знає, служать вони недовго і не функціональні. Багато хлопців, які протезуються в нас в Україні, потім на реабілітацію їдуть за кордон. Те, що в Україні от будуть робити цей протез, я не знаю, що через 2 роки буде. Перший протез, він рік, і потрібно його заміну проводити, повністю міняти. От за кордоном, хто протезує, не дають там термін 5 років, 10 років. Я собі маю певний час, за який я можу там чи збирати грошей на інший протез. Лікарі столичних госпіталів розповідають, у ще гірші ситуації бійці, які одночасно втратили обидві кінцівки, або ж через важке поранення їм високо ампутували руку чи ногу. Такі пацієнти потребують спеціального протезу, якого в Україні немає. Це вже не ампутація, це, як ми говоримо, вичленення конечності. І, звісно, стоїть вопрос о том, щоб їх грамотно, хорошо пропротезувати з хорошим результатом. Окрім протезів кінцівок, бійцям необхідне комплексне лікування, яке дозволить їм швидше пристосуватися до цивільного життя, кажуть лікарі. Ампутується, наприклад, кінцівка. Як правило, це комплексні ураження. Вражається серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, нервова система, імунна, ендокринна. Аби вирішити проблему, лікарі та волонтери об'єднали державні та приватні медичні структури. До проекту «Живі солдати» запросили і представників іноземних компаній – італійського центру реабілітації та заводу з виробництва сучасних протезів. Обов'язково проводять обстеження та аналізи. Згодом ставиться попередній протез, який коштує максимум 10 тисяч євро. Його пацієнт носитиме від 6 до 8 місяців. Згодом постійний багатофункціональний протез, який повертає пацієнта до повноцінного життя. На досвіді іноземних компаній учасники проекту планують створити реабілітаційні центри на основі приватних та державних клінік. Окрім лікарів, співпрацювати зголосилися священники та представники духовенства. Починаємо з духовної реабілітації, коли люди виходять з бою, у когось травми, і враховуючи сьогодні таку недовіру в нашому суспільстві, хтось, знаєте, у людей ненависть, у людей великі втрати, і ці всі речі, їх треба допомогти людині справитись з цими почуттями і знайти себе в майбутньому. І тим більше, коли якщо людина і фізично травмована. На протезування учасників АТО за кордоном цьогоріч бюджет України виділив 150 мільйонів гривень. Утім, цього надто мало. Першим пацієнтом на протезування в Італії стане Назар. Перед цим у столиці хлопець пройде медичну підготовку. А вже за кордоном йому безкоштовно поставлять функціональний протез. У подальшому ініціатори проекту планують з допомогою держави допомагати й іншим постраждалим у зоні АТО. Вікторія Сенек, Олексій Дрісов. Тивай. Червоний Хрест розкритикував власне московське відділення за упередженість. Президент комітету назвав діяльність російського столичного підрозділу такою, що не відповідає принципам нейтралітету і незаангажованості. Петер Маурер звернувся до керівника російського Червоного Хреста, аби той вплинув на столичний підрозділ.
Я не вважаю заяви діяльність, яка здійснюється Московським Червоним Хрестом, такою, що відповідає принципам нейтралітету, незалежності і незаангажованості, принципам, на яких базується діяльність Міжнародного Червоного Хреста. Я звернувся з проханням до президента Російського Червоного Хреста звернути увагу, якимось чином забезпечити дотримання цих принципів. Нагадаємо, раніше очільник московського відділення виступив із скандальними заявами. Ігор Трунов пообіцяв доправити до Міжнародного кримінального суду в Гаазі докази катувань полонених, захоплених українськими військовими. $10 000 за теракт. Стільки отримала трійка харківських терористів за організацію вибуху під час Маршу Гідності. Зброю і гроші вони отримали від головного розвідуправління Генштабу Росії. Про це заявив очільник СБУ Валентин Наливайченко на спільній прес-конференції з генпрокурором. Наливайченко уточнив, групою керував харків'янин, член організації «Оплот». Його спільники – громадяни РФ. Зараз усі затримані дають свідчення. Загалом у Харкові і області правоохоронці затримали 11 осіб, причетних до вже здійснених та підготовки нових терактів. Я нагадаю, 22 лютого у Харкові під час мирної ходи пролунав вибух. Загинули четверо, близько 10 постраждали. Сім людей важко поранені. На щастя, прийнятими скоординованими діями спецслужб, особливо СБУ, МВС. Генпрокуратура теж цим займалася, але з тим, що вона не проводить і не має підрозділів оперативних, вона отримувала слідчим шляхом ці дії. Були затримані особи, я не можу сказати по-іншому, ці особи, котрі скоїли цей терористичний акт. Що є небезпечним в цій групі? Ця група є небезпечна, тому що отримала вказівки за кордоном, знаряддя і гроші. Друге, в цій групі в її складі працював, вчиняв останнє правопорушення колишній співробітник так званого «Беркуту». Це якраз та небезпечна складова, з якою ми неодноразово стикались і відзначаємо і в цьому. Третього учасника диверсійної групи, що відкрила вогонь по правоохоронцях у Маріуполі, затримали міліціянти. Зловмиснику 33 роки. Він працював завідувачем лабораторії одного з навчальних закладів міста. Виготовляв вибухівку задля терактів у Маріуполі. Я нагадаю, у понеділок група швидкого реагування зупинила авто, аби перевірити документи. Диверсанти відкрили вогонь і важко поранили трьох міліціянтів. Один з них помер у лікарні. На тепер правоохоронці шукають лідера злочинного угруповання Миколу Гриненка. За інформацією міліції, чоловік зараз у Маріуполі. Усі сили спрямували, аби його затримати. Суд у справі екс-голови КМДА Попова перенесли, тому що не всі з 84 потерпілих змогли взяти у ньому участь. Не отримали вчасно повістки. Відтак, наступне засідання відбудеться 13 березня. Утім, постраждалі сьогодні домоглися відводу одного з прокурорів. Мовляв, він не стільки розслідує справу Попова, скільки намагається його вигородити. Я нагадаю, екс-очільника КМДА підозрюють у посібництві правоохоронцям під час розгону студентського Євромайдану. Свободу політв'язням. Генпрокуратуру пікетував Вінницький майдан з вимогою звільнити Юрія Хорта Павленка. Активіста затримали на початку грудня під час протестів у Вінницькій ОДА. Хорта звинуватили в тому, що він буцімто побив 20 міліціонерів. Активісту інкримінували підозру в масових заворушеннях. Правозахисники наголошують, арешт безпідставний, доказів злочину Хорта немає. Захисники звернулися до Генпрокуратури з проханням ще раз об'єктивно розглянути справу. А от Генпрокуратура звернулася до суду, який відбудеться 4 березня. Об'ясняю, що він побив 20, спочатку було 8, потім 12, тепер вже 20 міліціонерів, які важать по 120 кілограм, а він 40 кілограм. Понимаете? Відеокамера взагалі не показала нічого. Взагалі він как бы не виноват нічого. Чоловік без вини сидить. Я сподіваюся, що наступне засідання, яке буде буквально 4 числа, от те, що ми обговорювали, ми побачимо якесь відображення в діях прокурора. Що прокурор займе якусь позицію по справі, яка буде дійсно ґрунтуватись на
обставинах, на доказах. І я дуже сподіваюся, що наступного засідання, яке може бути 4 березня, ми Юру звільнимо з-під варти. І я абсолютно точно не сумніваюся, що ми доведемо його невинуватість. Росія завезла на Донбас вантаж негуманітарного призначення. Такий висновок зробили українські прикордонники після огляду колони. До контролю вантажу їх, як і міжнародних спостерігачів, знову не допустили. Дозволили лише спостерігати на відстані. Утім, було видно, що понад 40 машин везли паливно-мастильні матеріали, а дві – книжки невідомого змісту. Нагадаю, сьогодні в Україну прибув вже 16-й так званий гум-конвой. В'їхало понад 170 автомобілів. У них, за словами росіян, харчі та речі першої необхідності. Попередній гум-конвой перетнув український кордон 20 лютого. ОБСЄ і українські прикордонники його не оглядали. От в РНБО кажуть, назад білі вантажівки забрали з Дебальцевого загиблих російських солдатів. «Газпром» не буде враховувати газ, поставлений у зону АТО, повідомив голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв. А також зазначив, що призупинення поставок в Україну не загрожує транзиту в Європу. Про можливість перекриття вентиля раніше заявляли у Міненерго Федерації. Мовляв, якщо Україна не зробить передоплату за березень, поставки припинить. У той же час там підтвердили, Київ уже вніс 15 мільйонів наперед, втім на рахунки ці гроші ще не надійшли. Тим часом в ЄС заявили, Росія і Україна підтвердили участь у газових переговорах у Брюсселі 2 березня. Так звана ЛНР повністю перейшла на російську електрику, повідомив голова Луганської ОДА. ТЕЦ у Щасті та у Северодонецьку не подають жодного кіловата на окуповані території, каже Геннадій Москаль. А відтак, всю електроенергію самопроголошена республіка бере з Російської Федерації. Німеччина має намір посилити танкові підрозділи Бундесверу. До такого рішення Міноборони ФРН спонукає конфлікт на сході України. Далі з подробицями журналістка Deutsche Welle Анастасія Хонякіна. Бундесвер має бути ефективним не лише на папері. Він має довести свою дієздатність. Про це заявила очільниця Міністерства оборони Німеччини Урсула фон дер Ляєн, обґрунтовуючи рішення про посилення танкових підрозділів. Так, наприклад, з'ясувалося, що танковий батальйон у місті Берген у Нижній Саксонії існує лише на папері. Тож саме його Міністерство оборони в першу чергу укомплектує технікою та особовим складом. У Міноборони не приховують, усі танкові батальйони оснащені лише на 75%. Взагалі Бундесвер відчуває не лише гостру потребу в танках, але й у бажаючих працювати у Збройних силах ФРН. Професія військового у Німеччині далеко не найпопулярніша. Тому чималі кошти Міноборони наразі витрачає на рекламу та покращення умов служби, аби привабити молодь у лави Збройних сил. Цікаво, що ще донедавна стратегія Міноборони була зовсім іншою. Реформа німецького війська передбачала скорочення озброєння. Зокрема, із 3,5 тисяч танків «Леопард» мали залишитись лише 255. Але, як визнає міністерка оборони ФРН, ситуація в сфері безпеки за останній рік кардинально змінилась. Щоправда, посилюючи власну безпеку через війну в Україні, уряд Німеччини водночас не планує постачати зброю Києву. Цю можливість категорично відкидає Міністерство зовнішніх справ Німеччини. Його очільник Франк Вальтер Штайнмайер заявив, що український конфлікт, на відміну від усіх інших воєнних конфліктів, які зараз точаться в світі, є єдиним, що підлягає врегулюванню дипломатичним шляхом. Пошук необхідного політичного рішення, однак, може затягнутися на ціле покоління, каже глава німецького МЗС. Замість підручників – гаджет. Аби розвантажити свої плечі, школярі давно обрали зручну альтернативу – електронні книги. Утім, наші журналісти з'ясували, у столичних школах ними майже не користуються. Чорно-білі читалки без ілюстрацій, а кольорові – дорогі. Чи може рідер замінити у навчанні паперову книгу, розповість Вікторія Сенник. Космос, техніка, винаходи та містика – те, чим у 9 років захоплюється третьокласник Владислав. Удома має власний гаджет. Утім, все, що його цікавить, дістає із книг енциклопедії. Розповідає, інтерес чекати не любить, особливо, коли потрібно швидко знайти певну сторінку. Ну, просто держати в руках. Це удобні. Обична книга, краще, ніж комп'ютер. Ну, во-первых, тому що все можна розглядіти, а во-вторых, її можна носити куди угодно. А то на комп'ютері треба ж довго шукати. Щоб не вистати сенсорним, а как бы написати сторінку або номер, то можна було так знайти швидко.
Разом з однокласниками Владик демонструє підручники, які щоденно носить до школи. Це 4-5 книг. Решту учні лишають у школі або користуються однією на парті. Додаткові посібники по читанню, це «Я люблю читати» або «Моя домашня читальня», ми їх залишаємо у своїх шафах. Діти залишають, і тоді, коли їм потрібно, вони їх достають, і ми з ними працюємо. Електронними гаджетами у старших класах хизуються одиниці. Десятикласниця Ольга у пристрій, яким користується майже рік, закачує необхідну літературу, яка є в інтернеті. Підручників із грифом «Міносвіти» на ліцензійному сайті відшукати важко, але можливо. Утім, каже, паперових підручників така штука не замінить. Для мене зручніша електронна книжка, тому що це легше і в сумці не треба носити усі підручники. Тому я частину підручників залишаю вдома, але все ж таки якісь книжки в мене лежать у школі, бо іноді треба щось дивитися, і це не завжди зручно шукати великі. Якщо велика різниця між сторінками, іноді треба дивитися і звичайний паперовий підручник. Батьки до електронних підручників ставляться неоднозначно. З одного боку, вони розвантажують плечі дітей, особливо тих, які проживають далеко. З іншого, придбання електронної читалки впирається у кошти. Водночас педагоги радять повертатися до канцелярських підручників. Дуже часто батьки користуються перекачуванням цим підручником в чорно-білому варіанті. Підручники ж друковані, вони мають кольоровий варіант. І якщо мені потрібно зробити опис картини, діти цих відтінків не побачать. І тоді робота буде не відповідати тому рівню, який потрібно. Тому батьки подумали, хто зміг, а це буде коштувати набагато дорогше кольоровий варіант. Вони подумали, повернулись до підручників. Цього року на друкування рукописних посібників бюджет виділив 63 мільйони гривень, удвічі менше, ніж минулого. Утім, з валютними стрибками тримати паперову ціну у розмірі 20-30 гривень, як раніше, фактично неможливо, кажуть експерти. Натомість електронні підручники дозволять економити у рази. Я думаю, що найбільше виграє держава, тому що занадто великі гроші в нашій низькобюджетній, я навіть скажу, державі виділялися останні роки на підручники. Ціни будуть зростати, бо ви бачите, курс долара тепер за півроку виріс в 4 рази. У Міносвіти ж кажуть, цілковитого переходу на навчання з електронними підручниками найближчим часом чекати не варто, бо гравці інформаційного ринку ставлять питання ціни, на яку міністерство впливати не може. Ми зараз зустрічаємося із видавцями, із авторами і ведемо розмову про те, скільки вони це будуть створювати власними можливостями, щоб ті, скажімо, версії електронні, котрі вони будуть пропонувати, вони були недорогими, хоч міністерство не може виробнику, автору, видавцю вказувати, за яку ціну він. Але сьогодні маємо, до прикладу, для 4-7 класу дуже потужне конкурентне середовище, тобто з одного і того ж предмету створено там, є навіть близько 10 оригінал макетів електронних підручників, і природно, що автори-видавці будуть змагатися за споживача поміж собою, і ціна не має бути високою. А тим часом найменування підручників, які затверджує Міносвіти, далеко за 100. У зв'язку із нестачею коштів, ідея здешевити процес лишається актуальною. Утім, чиновники кажуть, розмістити на сайті міністерства або на будь-якому офіційному освітньому порталі електронні книги – не проблема. Обмеження лише у правовому полі відносин між автором та міністерством. Вікторія Сенек, Зорян Бень, ТВАЙ. У Києві під час розкопок на Поштовій площі археологи знайшли цілу вулицю часів Київської Русі, а саме фрагменти будівель, старі частоколи і зруби. Для фахівців це стало відкриттям, адже вважалося, що давноруське місто на цій території вже не існувало, і знайти тут залишки старовинної садиби ніхто не очікував. Археологи продемонстрували меру Кличку знайдений хрестик і дерев'яний жіночий гребінь, зроблений з мореного дуба. Знайдені артефакти відносять приблизно до 11-13 століття. Мер зупинив будівельні роботи на Поштовій площі і пообіцяв вирішити питання збереження історичних пам'яток міста. Считалось на сегодняшний день, что город именно Подол, как Подол, заканчивался в районе улицы Борочевый Звоз. Здесь же мы видим целые хозяйственные комплексы, то есть заборы, скорее всего, это была усадьба. Здесь вот сруб, который уходит вот под этот массив, есть предварительная договоренность со строителями, они нам снимут, мы его успеем исследовать. Вот. И это несколько меняет концепцию вообще о жизни, скажем, Древней Руси в древнерусское время на Подоле. Ну и Киева в целом. Те, кто не бережет свою историю, не имеют будущего.
понял. Однозначно это нужно быть сохранено. А там уже будем принимать решение, каким это будет. Либо это будет консервация, либо музейная экспозиція. І перенесемося за океан. У Нью-Йорку запахло весною. У ботанічному саду Бронкса відкрилась виставка орхідей. Серед експонатів – квіти усіх кольорів райдуги, різних форм і розмірів. Від крихітних до гігантських, від екзотичних до популярних. Організатори перетворили виставку на справжнє бродвейське шоу. Відвідувачі приходять сюди не менш, ніж на півдня. І кажуть, наприкінці зими, коли сонце тільки починає нагадувати про тепло, таке буйство фарб і ароматів – справжній подарунок для душі. Я вам бажаю гарного вечора і лише неземної краси навколо. Далі Слава Афуті. Не знаю, чи про красиво, але точно про незвичайне розповість. Слава, привіт. Що цікавого у тебе? Доброго вечора, вітаю тебе, Колю. Далі розповім про вінницького підприємця, який вижив після 4 вогнепальних поранень, а також відчайдуху у Британії, який відбився від озброєних грабіжників. Дивіться.